у місці. Боже наш, цього недільного ранку, чудового, святкового, приємного дня ми прийшли в дім молитви для того, щоб поклонитися тобі, наш Господь. Ми дякуємо тобі за те, що в наших грудях ще серце б'ється, і ми маємо таку добру нагоду, ми маємо таке побудження від тебе, від Духа Святого, щоб, зібравшись в домі молитви, прославити ім'я Твоє святе. Сьогодні є особливий день в нашому житті. Ми нагадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми нагадуємо той день, коли на Вифлеємських полях звучали ці чудові хори, ангельські хори, і ми хочемо приєднати нашу хвалу до цієї хвали ангелів. Ми хочемо побачити своїми духовними очима там, народженого нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Там, в немовлятком, ти прийшов на землю, того, кого не може вмістити вся вселенна, всемогутнього Бога. Ти, Господь Ісус Христос, народився бідною дитиною, але ти збіднів ради того, щоб нас зробити багатими, щоб дати нам життя і надію, щоб подарувати нам вічність і цю радість, яку ми маємо сьогодні. Нехай вона буде в наших серцях, нехай вона буде в наших піснях, нехай вона буде на наших устах, щоб дійсно ім'я Твоє було звеличено, благословенно і прославно. Я дякую Тобі, Господи, за те, що ми маємо таку добру нагоду святкувати Твоє світле народження і ту радість, яка сьогодні в наших серцях, нехай вона поширюється, нехай не тільки знаходиться в цьому домі молитви, але й за межами цього дому, щоб ми дійсно несли цю радість Різдва нашим життям і нашим ходженням перед Тобою. Господь, я благаю, що Ти поблагословив служіння братів наших, Господи, які будуть Слово Твоє звіщати, надихни їх силою від Духа Святого. Боже наш, я молюсь за спів хору, молюся, Господи, за все, що буде перед Твоїм лицем цього ранкового часу. Молитви наші, Господь, нехай прийдуть перед Твоє лице, як приємний фіміам слави Твому святому імені. Господь, я молюсь за тих, хто не мав можливості бути разом з нами сьогодні в цей святковий день. Господи, Ти знаєш тих, хто хворі, Ти знаєш тих, хто потребують особливої Твоєї допомоги. Господи, Ти торкнися їм святим. Ти прийди зараз і там, Господи, потіш їх і зміцни на дусі. Господи, ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, ми поклоняємося, ми вихваляємо Твоє святе ім'я. Нехай Ти будеш звеличений в цьому служінні, в цей час ранкового недільного дня. Тобі нехай полине щира сердечна хвала. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ми загально співаємо пісню 147. Ой, у Вифлеємі, весела новина. Брати і сестри, дорога церква, ми стоїмо перед лицем нашого Господа, це є Новий рік. Дітки наші йдуть в недільну школу, і я хотів би взяти одного когось з дітей на руки. Підеш до мене на ручки? Ні. Підеш? Майк. Хто піде на руки? Давай. Ні. Хто з дітей?
прийде. Всі бояться. Борька, ходи до мене. Ходи сюди. О, видно, що сусід, видно, що ми звикли. Дорогі брати і сестри, наші діти йдуть до нас на руки. Вони знають своїх батьків. Ісус, коли був на землі, Він брав дітей на руки. Він благословляв їх. І я хотів би, щоб в цьому році, ось як батьки тримають зараз в залі дітей, візьміть їх на руки молитви в цьому році. Ми не знаємо, що цей рік принесе, але він є дуже небезпечний. Він є небезпечний як для нас старших, так і для дітей. Тож, поблагословіть їх, моліться за них, не опускайте своїх рук. Отже, схилившись наші голови, ми будемо молитися. Господи, благословене ім'я Твоє святе, в цей різдвяний день, у день Твого приходу на землю, коли Ти маленьким немовлятком народився, Господь, коли Ти поблагословив всю землю своїм приходом. Господи, ми дякуємо Тобі за цих дітей. Свого часу вони народилися, свого часу Ти подарував кожному батькові і кожній матері. На руках молитви церква несе наших дітей. На руках молитви несуть батьки своїх дітей. На руках молитви бабусі і дідусі несуть своїх дітей, Боже мій. І ми, як служителі, як недільна школа, ми просимо благословіння для цих дітей, Господь. Ми просимо Тебе, благословіння Твого на вчителів недільної школи, на помічників, Господь, на кожну дитинку. Господи, протягом цього року будь з ними, тримай їх на своїх руках. Нехай Твої благословляючі руки ляжуть на кожну голівку, щоб вони були фізично здорові, щоб вони не мали ніякої шкоди, Господь, щоб вони були духовно здорові, щоб вони навчалися, щоб вони в школі недільні, те, що вони вивчать, понесли в школу ту. Це з дітьми невіруючими, щоб дітки, бачачи їхнє добре поводження, могли зрозуміти, що це є віруючі діти. Нехай ім'я Твоє буде благословене сьогодні і повіки наш Господь. Амінь. Будьте благословені, діти. Хто йде в недільну школу, а ми продовжуємо далі співати пісню. Менші дітки залишаються. Славу чисто даю, на орочі кровелову радуйся. Ой, радуйся, зе, Божий син народився. І вироженого. Ви хлієм сказі, Ронька!
збило, правдою небесною зійшло в серця. Вістку про спасіння всім розголосило, та про милість Божу і любов Отця. Вифлеємська зіронька засвітилась небеса і звістила людям добру новину, що прийшов Спаситель, народить Христос. Вифлеємська зіронька Христос народився, брати і сестри. Сьогодні пастор каже, чи ти готовий слово прочитати? Так швидко час плине. Я хотів би сьогодні предложити взяти ці закладки. І хай би вони були в нас в руках через те, що ми підійдемо до молитви, і ми зможемо їх взяти. І в цю першу неділю у цьому році ми зможемо додати фіміам молитви і по цій темі, по кожному імені, по кожній сім'ї, за кожну нужду, хай Бог допоможе. Я хотів би сьогодні продовжити перед началом нашого служіння, оскільки це буде перед молитвою, коротенько, я хотів би продовжити тему нашого пастора, який учора мовив на цій спільності Різдвяні того великого служіння, і він побажав, щоб народжений Ісус Христос був центром життя, щоб народжений Ісус Христос був ціллю життя, щоб народжений Христос був тим господином життя. І це було добре, і це буде добре, якщо ми цього придержимося. Я хотів би сьогодні сказати, що наше життя складається з багатьох перехрестків. І як ми їхали до зібрання, багатьом прийшлося проїхати немало тих перехрестів, але ми на кожному перехресті вибирали нужну нам дорогу. Ми не їхали по любій дорогі. Ми їхали тільки правильною дорогою. До того перехрестя, яке веде до молитвеного дому, до служіння Богу, до спільності із народом Його. І тож бувають такі моменти в житті, що нас предлагаються перехрестя інші. Але хай Бог береже нас, щоб ми ніколи-ніколи не вибрали перехрестя, яке не веде. А для того, щоб так трапилося, щоб сюди було тільки до Бога, то нам потрібно, щоб Він завжди був господином нашого життя. Я хотів би зачитати перед молитвою слово, яке написано у Марка. Це написано в 4 розділі із 35-го вірша. Я зачитаю про Христа вже ненародженого, а Христа, який вже був на рівні разом із Первоапостольською церквою. І ви це знаєте, а дехто даже був на тих місцях, слава Богу. Я читаю. Вечором того дня сказав їм: переправимося на ту сторону. Це з 35-го вірша. Ми читаємо, і нам висвітили. Отпустивши народ, взяли його з собою, як він був в лодці, з ним були і другі лодки. І піднялась велика буря, волни били в лодку,
так що вона уже наповнялась водою. А он спав на корме на возглаве его, будят его и говорят ему: «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем?» И встав он, запретил ветру и сказал морю: «Умолкни, перестань!» И ветер утих, и сделалась великая тиша, и сказал: «Что вы так боязливы, как у вас нет веры?» И убоялись страхом великим и говорили между собою: «Кто же это, что и ветер, и море повинуются ему?» Слава Богу за те, що ми можемо читати ще на двох стінах, а ще маємо можливість вспоминати. Я хотів би сьогодні вислідити ту думку, той урок, як би зробити, як би достигнути, як би тої можливості, щоб народжений Ісус Христос, живий Ісус Христос, воскресший, вновь грядущий нам з першої неділі, з перших днів цього року і на все життя залишився господином нашого життя. Як це важно! Хотілося б трошки ще раз пороздумувати, яка є опасність, і далі пройти бистренько і підійти до молитви нашої із нашими закладками, із нашими нуждами, із нашими подяками. І ось ми бачимо, уже ця перша церква, яка в місті з Ісусом Христом, і наче і начало, що вони підчинилися, Ісус Христос каже, вечором того дня сказав їм: «Переправимося на ту сторону». Казалось би, ми поважаємо, коли говорять нам друзі, пастор, члени церкви, друг другу, чоловік, жінка, наоборот, ми чуємо це слово, і ми його виконуємо, з радістю виконуємо. Ми розуміємо це, що нам потрібно. Вечором того дня сказав їм, Ісус Христос, переправимося на ту сторону. І так недовго часу йшло, ми прислідимо, і піднялась велика буря, і задається таких два питання. Неужели тебе все равно? Неужели тебе нет, що ми погибаємо? І на друге я хотів би, я дуже скорочую цю думку, і на друге я хотів би зосередити таку увагу. Вони убоялись страхом великим і говорили між собою: «Хто же це?» Яке було чудове начало. Лодка, озеро, слово від Господа, зрозуміла думка, що ми переправимося. Все начало класне, все начало дуже хороше. Але поставляють питання: неужелі тебе нет нужди, що ми погибаємо? Тобто, вроді би, в місті і з Богом. Розумієте, як буває? А далі настає таке питання, що вони кажуть: «Хто же це, що і вітер, і море повинуються?» Я хотів би сказати, що багато людей сьогодні замітно, да, і багато хто знає, покаявшись, вони остановилися на тому місці, що вони покаялися, але воля Божа є тому, щоб ще возростати в познанні Господа нашого і Ісуса Христа. Про це говорить Слово Боже. Я хотів би сказати, що для того, щоб Ісус Христос залишився господином у нашому житті з цих перших днів цього року, як нам важно його пізнавати тоді, коли в нас будуть якісь негаразди, можливо, постигне хвороба, можливо, постигне якась бідність, можливо, якась постигне переживання. І так багато можна було б перечислять, я не для того цього говорю. Я кажу для того, що ми маємо пізнавати Господа у тій ситуації, в якій ми, можливо, на той час не розуміємо, або, може, далі і просто, чесно, не бажали б у ній бути. Ми маємо познавати. Але моє бажання собі і вам ще краще, щоб він був господином в житті, господином у нашій житті при всіх ситуаціях. Я коротенько, можливо, це і місце, і не місце, але я дякую, що пастир молиться і каже, що щоб Господь благословив. Не можна нічого гарантувати, що є так усе легко, весело,
що не потрібні будуть сльози, що не потрібні будуть терпіння, довготерпіння. Все це реальність. І слава Богу, що це є реальні, правдиві слова і молитви з ними. Ви знаєте, я мав таке свідчення, чув таке свідчення, це дуже хороша сім'я, це дуже сильний батько, це дуже така, знаєте, поставлена така стратегія по відношенню дітей, щоб вони були християнами, щоб у їхньому житті був центром Ісус Христос. І однажды таке свідчення дуже коротеньке. Якось цей батько, про якого я сказав, я його знаю, якось він сказав, дочки говорить її, як говорить, цінуєте лідерів у своїй школі. А вона, ну, вона дала відповідь, а він говорить, а що вас цінується, як у лідерах у школі? Ну, він говорить, я замітив, що вона розказує про культ внешності, вона розказує про культ одежі, вона розказує про культ сили, вона розказує ще про різні культи, які можна було б сказати, неважно, але, говорить, мене удивило два вопроси, що у школі питання навчання, воно оказалося на останньому. І ви розумієте, з якої сім'ї ця дитина і яких хороших, богобоязнених, я б сказав би, сильних батьків. І він задає далі питання, він хотів узнати, як вона живе. Вона б так не сказала, таким путем вона показала, як же воно на самом ділі. І це є реальність. І це є те, біля чого ми будь близько. І він говорить, а у вас є такі діти? Ні, він задає їй питання, а на якому ти місці серед лідерів? А вона говорить, сіда на второму, іногда на першому. Відповідь дуже цікава, але він говорить, а є такі діти у вас у класі, що вони відстають, що ви над ними насміхаєтесь. А вона говорить, є несколько. А він говорить, а ти могла б стати і заступитися за нею. Говорить, ти розумієш, як вона йде в школу і з якими вона думками. А вона говорить, я не готова на це питання, але якщо я це зроблю, то мене сотруть. Отака реальність сьогодні, казалось би, це сьогодні, як важно, щоб Ісус Христос став господином і нас, дорослих, і наших дітей, і наших планів, і нашого сьогодення. Я хотів би сказати ще одне. Я припоминаю, а ви знаєте, перебування апостола Павла і сили в темницях. І у них була ситуація не така, як з учнями, яких я геть не оцінюю, я тільки учуся, як правильно зробити. І ось апостол Павло і сила, вони не в лучшому стані, як народки, ці учні, але вони були... Казалось би, напрямок зробив сам Ісус. Він їх послав, він їм довірив, він їм сказав, він їм зробив все необхідне. І вдруг на цій дорозі спіткалася така нелегка ситуація. Полночь славили і воспівали Господа. Казалось би, коли господином являється Бог у наших планах, у нашому житті, у нашому сьогоденні, як це важно, не треба планувати на завтра, сьогодні, зараз, от цю минуту мені на цьому місці, знаєте, поставить питання, що він є господин мого життя, мого діла, моєї справи, як це важно, хай Бог благословить. Ця тема, я думаю, ми розуміємо, дуже відповідальна, нужна, і без неї нам просто ніколи не обійтися. Тож, народжений Христос, наш Ісус Христос, Спаситель наш, хай возростає, хай буде господином нашого життя з перших днів і до кінця наших днів. Я предлагав би взяти руки, все-таки я повертаюсь до думки. Давайте ми візьмемо руки, і коли ми станемо коліна, ми послужимо, не кожен тут може послужити,
Не кожен може послужити тут, не кожен може послужити ще якомусь важному місці, а в цьому ми можемо кожен послужити. Давайте візьмемо руки, давайте преклонимо коліна, давайте подумаємо і скажемо: Господь, будь господином моєго життя, будь господином дітей, сім'ї, родини, а йому за слово його вічне хвала й подяка, і за його народження слава. Амінь. Я також хочу перед тобою дякую тобі за день сьогодні, який ми хочемо сьогодні перед народом Твого святого. Що можу стояти перед тобою і слухати слова, Господи, якими ти навчаєш, підживляєш, розумляєш. І, Господи, показуєш дорогу, вийти нам всі далі і далі, тому що прихід твій так близький, ти скоро друге прийде для того, щоб забрати своїх. Господи, благослови труд церкви, на якому нам зв'язалося, кожного в окремості, кожного на його служінні. Господи, щоб величено прославлено в віках. Амінь. Амінь. Слава тобі, Господи, Боже наш. Слава тобі, Отець Небесний. Господь Ісус Христос і Господь Дух Святий, слава тобі. Отче Святий правди, прошу тебе, благослови нас, благослови мене, Господи. Наповняй собою, Отець, Син і Дух Святий. Хай святиться ім'я Твоє, зацінує моєму розумі. Господи, також в моїх дітях, внуках і правнуках. Господи, помилуй, благослови, Господи, усякої душу, яка впізнала Тебе, Господи, відступити від всякого зла і гріха, від всякої неправди, і посвятити себе Тобі, Господи, почуй нашу молитву і благослови усіх нас, перед лицем Твоїм, усіх, все наше братство по всьому світі, на Україні, благослови наше братство, Господи, пробуди дух Твій, Господи, щоб усі раділи про Тебе і свідкували життям своїм. Господи, почуй нашу молитву і мою. Я поклоняюсь Тобі, в руки віддаюсь. Наповняй мене, Господі, і хай святиться ім'я Твоє. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь. Боже, не я Тобі хочу подякувати за Твою любов, за ласку, Господь, за цей день. Благослови, Господь, відкривай нам розум. Слово Твоє святе відкрий, Господи, щоб ми могли жити по ньому і служити Тобі, Господи, все наше життя. Тобі слава. Амінь. Я дякую Тобі, мій добрий Господь, за можливість стояти за Твоїм святим лицем. Дякую Тобі за те, що Ти не перервав нитку нашого життя, а дозволив нам прийти на це місце, щоб нам поклонитися Тобі. Дякую Тобі за те, що Ти залишив славу неба, прийшов на цю землю для того, щоб спасти нас, грішних людей. Алілуя! Ми поклоняємося Тебе, ми хочемо прославити ім'я Твоє святе на цьому місці. Господь, будь господарем нашого життя, будь господарем наших домів, будь Богом для наших дітей, Господи, дорогі, для нашої молоді, Господи. Хай ім'я Твоє святиться в житті нашому, а ми хочемо славити Тебе і величати нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дорогий Господь і Бог наш, слава і подяка Тобі за пищу духовну, яку ми маємо, і ми завжди довольні тим, що Ти знаєш нас, і ми розуміємо завжди. Стремося до Тебе. Дай, щоб наша сила духовна завжди зростала у всі дні життя нашого. Амінь. Амінь. Боже наш, я присоединяюся до кожної молитви і дякую Тобі за церков, яку ворота ада не одоліли її. Господь, слава Тобі за Твоє народження серед святих і праведних в церкві Твоїй. Слава Тобі за те, що Ти, Господь, однажды полюбив і побажав спасти нас. І, Господі, ми дякуємо Тобі за цю можливість. Але, Господь, я хотів би, щоб Ти не тільки був як спасителем, а щоб Ти був господином життя мого, моєї сім'ї, моєї родини і сімей братів моїх і сестер, і кожного присутнього, Господь, на цьому місці. Господь, я тримаю ось ці оці лиця на фотографії. Господі, це є та спадщина церкви, це є те, за що ти страдав. Господь, тут набагато більше, це тут є батьки їхні, родини їхні, сім'ї їхні. Господі, з перших днів цього року я прошу, благослови, благослови, благослови і збережи. І також поможи,
щоб кожного з них був ти господином їхнього життя, їхнього плану, їхніх доріг і їхніх перехрестів. Господь, так часто і кожного дня, і кожних часів ми маємо можливість вибирати. Поможи, щоб у нас вибір був тільки з тобою, і щоб ти залишався господином нашим. Господі, скажи ще слово твоє, а тобі подяка, поклін і величність тобі із уст і сердець наших. Амінь. Амінь.
Ти мені подаруй, мій Боже, таку пісню, яку ангели співали в ту ніч тобі. Подаруй мені серце чисте, чисте, і думок прозорих, як живі струнки. Ти мені подаруй простоту твою, відвертість і бажання ні золота, срібла небес, і тепло пролий моє холодне серце, хай твоєї зірки сяє промінець. Там, де ти живеш у родинах, там, де щастя і тепло. Ти приходиш до тих, хто в тебе своє серденько кличе. Лиш у тих настає оте справжнє дивне Різдво. Хто бажає з тобою, Ісус, мій жити вічно. Там, де ти родив снепада білий сніг, не було морозу, холоду, метілі. Ти лежав у ясля бідних і простих, і цьому лиш небо й ангели раділи. Поклонюся я тобі, поклонюся я тобі, як пастухи, а в дарунок принесу своє я серце. Ти прийми моє життя, мої думки, щоб не мер мій дух, щоб я в тобі воскресла. Слава. Склонилась ночь на поле Вифлеема, такая же, как было и вчера. Те же звезды украшали своды неба, лишь на краю зажглась еще одна заря. А Вифлеем почти не заметил. Он спал спокойно после тяга дня под нежную мелодию, что ветер нашептывал у старого огня. Устали все, ведь день был трудный. Приказ от кесаря должны все исполнять. Мне жаль вас, люди, что вот миг тот чудный вы не смогли глазами увидать. Что отвело вас от звезды рожденного? Что заглушило
первый звонкий крик лежавшего в яслях дитя, лежавшего в яслях царя смиренного, вы не смогли увидеть нежный лик, не разделили радости рождения с Марией и Иосифом в хлеву. Ведь там свершилось Богово прощение вас в Вифлееме, просто наяву. Мне жаль вас, люди, вы сегодня мечетесь, вы ищете младенца в пеленах, вы суетою жизнь свою калечите, не разрешая жить ему в сердцах. Склонитесь ниц пред яслями рожденного. Вы ищете рожденного в витринах, в огнях сверкающих, в прогнувшихся столах, а он все в Гефсимане, на коленях, в борении за вас, чтоб вам не жить в грехах. Проснитесь, люди, не губите души, ему не нужно вашей суеты, лишь только вы ему были послушны от юности и до седины. Склонитесь в прах пред яслями рожденного, ведь радость там, ведь счастье на коленях. И засверкает дом от мира обретенного огнями радости, любви, спасения. И разделите свой уют с судьбой голодного. А сироте подайте тот пакет с витрины, детей, звезду царя рожденного, которая зажглась там, в Палестине. Спустилась ночь на поле Палестины, такая же, как было и вчера. Те звезды украшали своды неба, лишь на краю зажглась спасение царя. Аминь. На планету людей, на планету страстей, Божий Сын избавление принес, чтобы стать новой жизнью твоей и моей. В бедных яслях родился Христос, чтобы стать новой жизнью твоей и моей. В бедных яслях родился Христос. И оставив сияние над звездных высот и божественной славы величие, он смиренно пришел в мир тревог и забот и открыл нам любви безграничность. Он смиренно пришел в мир тревог и забот и открыл нам любви безграничность. И рассеял грехом беспросветную тьму, солнце истины снова зажег. Не случайно тогда мудрецы шли к нему сквозь суровые версты дорог. Не случайно тогда мудрецы шли к нему сквозь суровые версты дорог. Он пришел, чтоб все тяготы жизни пройти, сохранив первозданную святость, чтобы в муках Голгофы последним прости, навсегда дать спасенье и радость, чтобы в муках Голгофы
Ми зараз всі будемо співати пісню номер 148. По всьому світу стала новина, а діти в школі будуть обмін робити. Менші групи підуть на заняття, а старші повернуться до нас. Давайте встанемо. 148 номер. Співаємо всі разом. Звичайно, коли брат Анатолій сказав, візьміть в руки цю і помоліться, то хтось подумав, може, ну ми ж до ікон не молимося. І я думаю собі, ми повинні і ну, справедливими до себе. Ніколи не треба впадати в ніякі крайності. І тому, якщо ось ми на Новий рік, вже пройшов тиждень від того часу, як ми одержали, не піднімайте рук, але скажіть собі чесно, хто скільки раз взяв її, ось цю закладочку, і виконав те, що просили, помолився за молодь. Не відповідайте. Крайності ніколи не треба впадати, правда ж так? Не робити ікони, але пам'ятати і молитися. Це для заохочення. Взагалі, брати і сестри, наше служіння, Бог по милості ще продовжує, і ми маємо, можемо сходити, молитися, благословляти один одного, трудитися на ниві Господній. І в рамках нашого об'єднання, західного об'єднання, ми маємо ну, молитовне служіння. Хочемо розпочати рік з молитвою, щоб ми всі могли участвувати і підтримувати, молитись одне за одного. Я думаю, ви не раз вже чули, я переконаний, про чаші молитви святих – це про чаші, це про молитви заступницькі, про молитви ходатайства. Не про те, що ми молимо «Боже, благослови мене». Я думаю, тих молитв там не буде в тих чашах святих, а будуть молитви насправді, якщо ми піклуємося про нашу душу, про душі наших близьких, наших рідних, навіть незнайомих, яких ми не знаємо. І ось в рамках цього молитовного такого марафону служіння ми маємо випустити такий молитовний вісник. Я думаю, що ви можете їх взяти, хто бажає підключитися в молитві. Тут кожна церква об'єднання, ну не кожна, багато церков об'єднання подали свої прохання. І ось я хотів би, оскільки в нас зараз є голова об'єднання, от церква Ванкувер, послухайте, які вона подала проблеми. За сім'ю, що розпадається, імена Маріан і Маріна. Ось, вроді все нормально.
Вроді ми пливемо, вроді йдемо. Добре життя, достаток маємо. А тут розпадається сім'я. Слідуюча за сім'ю Ткаченко з Бетлехем. Це що, з Ізраїля? Бетлехем. В них там чоловік нещодавно загинув в автокатастрофі. Залишилась вагітна дружина з маленькою дитиною. І вони потребують молитви, підтримки. А може хтось і знає, і позвонить. А може хтось і чек випише на якусь сотню долярів. То це буде дуже добре. Наша церква, церква міста Сакраменто, ми довший час вже йдемо по процесу до будівництва приміщення. Потреба за завершення процесу отримання дозволу на будову церковного приміщення. Але ми мало молились, правда ж так? І на Новий рік якраз пройшло це зауваження. І на останній нашій церковній нараді було зауваження. Молитись, більше молитись за те, щоб Господь нам відкрив ці двері, і ми могли приступити до будівництва приміщення. І послухайте, друга, по дві таких нужди. Молоді сім'ї, що знаходяться в серйозних проблемах, сімейних проблемах. А вони є. Я думаю, що, можливо, з кафедри не говориться, не рекламується, так, але вони є. І ви знаєте про це. І тому хай Бог благословить, щоб дійсно Господь потряс і застукав до їхніх сердець. Наше служіння буде проходити, брати і сестри, сьогодні вечором, 6-ї години вечора, в нас буде Григорій Іванович комендант, і ще гості будуть, буде служити хор молоді. І тому запрошуємо на служіння вечірнє, на 6-ту годину. Вівторок, в 7 годин вечора буде вивчення Слова Божого. Ми також попробуємо запросити Григорія Івановича, щоб він у нас був, провів вивчення питання, які у вас є. Підготуйте, щоб ми могли задати йому. Він довгий час ніс відповідальне служіння і знає багато. І тільки приїхав з України. Хтось боліє Україною і має багато питань. Як там, що там? Можливо, ви чули на радіо, коли ми виступали, то там йому задавали також ці питання. Отже, хай Бог благословить ці наші близькі служіння, які будуть проходити. І як вже сьогодні нагадували, ми хочемо зробити спільну фотографію. Оскільки наш фотограф з хорошою апаратурою, я скажу так, не будемо хвалити фотографа, тому що в нас фотографів також є багато. Не раз як проповідуєш, то блимає в очі. Але апаратура в нього прекрасна. Я не буду сказати, наскільки вона... Але ви бачили ті фотокарточки, і ми сфотографуємося. То давайте так, коли зараз ще, от після цього, будемо мати ще коротеньку програму, заспіваємо загальну пісню, послухаємо проповідь, і після цього ми сфотографуємося. Всі разом. Ми будемо сидіти на місці. Будемо сидіти на місці, просто тісніше сядемо. І хор, якось він нам підскаже, як зробити. Служителі, сядемо і гарну фотографію. Я дивився у Брайті, 3 метри довжини фотографія. Вся Брайська церква. І основне, що кожне лице видно, можна побачити. Пройдуть роки, пройдуть, можливо, ще десятки років. І наші діти, і ми самі побачимо. Оце в цьому приміщенні ми збирались. А може такого і не буде. Може будемо в вічності, і фотографії всі зникнуть. Ну а зараз поки що на землі і плануємо. І тому хай Бог благословить. Зараз попрошу. Я, як подивився наш графік служіння, і здивувався. Гурт «Юність». Гурт «Юність», група «Юність». Вони давно співали, а може, це вже друга. Отже, вони зараз. І ми заспіваємо загальну пісню, і будемо слухати проповідь Слова Божого. Давай, брат Вася, будь ласка. Ввечері буде молодіжний хор співати, і там мають приймати участь хор дитячий, де Мар'яна Вакулюк відповідальна. Тому, батьки, зверніть увагу, на 5:20. Щоб дітки приїхали сюди для підготовки. Дякую. День народження Ісуса святкує весь світ. Про нього нам каже новий заповіт. Бог цілій людини із неба зійшов. За наші провини пролився ту кров. Христос народився,
славімо його, лежньому спасіння народу всього. Амінь. Амінь. Сьогодні настав день Різдва, Марія родила Христа, і ангели славу несли, про Спаса всім розповіли, і ми хочем разом в цей час принести поклін йому від нас, бо ти мені Ісуса діла. Щоб спасти нас від зла, прославляймо, прославляймо Бога слави і чудес. Наш Ісус прийшов святих небес. Прославляймо, прославляймо Бога слави і чудес. Наш Ісус візьме нас до небес. Ми дякуємо Богу за все, за те, що нам радість дає, за те, що серця нам змінив і милість свою нам явив. Тож хай наша пісня в цей час летить по всім світі завжди від нас. Один він достойний хвали, ми славу йому принесли. Прославляймо, прославляймо Бо слави і чудес. Наш Ісус прийшов святих небес. Прославляймо, прославляймо Бога слави чудес. Наш Ісус візьме нас до небес. Прославляймо, прославляймо Бога слави і чудес. Наш Ісус прийшов святий небес. Прославляймо, прославляймо Бога слави і чудес. Наш Ісус візьме нас до небес. Наш Ісус візьме нас до величие и простота. Простота глубока и дивна. Все великое ясно и просто. Простота не слепая наивность, что на душу сеет вопросы. Простота удалит сомнения и подарит для выбора ясность. Так Господь нам являет спасение, воплотившись младенцем в яслях. Простота пастухов и пения, и Марии величие Божье. Не в дворцах ищет Он восхищения, только жаждущим Он поможет. Уничижена гордость знания, простотой просияло ученье. Бог младенцем возвысил Писание, возвеличил нас воплощением. Разве людям большее надо? Ведь сам Бог снизошел на землю. Кто тщеславия разрушил преграды, кротко зову простому внемлет.
в завершенном небесном гимне. Бог на все подарил ответы. Простота велика и дивна. И любовь в ней струится светом. Слава Богу. Мы зараз ще пляємо всі пісню 135 номер, 135. Засвітіть, прийдіть всі вірні. Я собі, брати і сестри, подумав, я думаю, що всі так подумали. Можливо, пройшло вже, ну, десь декілька років, як група ця співала. Вони були тоді всі хлопці, дівчата, співали їх четверо. І я математику знаю, трошки порахував. Якби їх зараз всіх поставити вже з дітками, з жінками, вже було б 12. Правда? Так що скоро буде група «Юність» з новим диханням, з числом 12. Ну а поки співаємо. Прийдіть всі вірні. Мир вам, любі брати та сестри. По великій Божій милості ми з вами дожили до 2012 року. І це дійсно милість Божа, що Він нам дає. Мене також глибоко торкнулося до мосі ці заходи ваші, фотографії, які ви тримаєте, що ви стараєтеся огортати молитвами своїми, своїх дітей, молодь свою. І завжди, коли ми кажемо потреби свої перед Господом, ми забуваємо згадувати, як Він нам відповідає на них. І ось ми бачимо молитовний вісник, потреби йдуть, а про те, як Господь відповідає інший раз, ми забуваємо. Я хочу вас підбадьорити. Приємне те, що ви молитеся про своїх дітей, і Господь дає результат. Особливо на останній молодіжній конференції, яка відбулася в Ванкувері, були представники вашої церкви, вашої молоді. І в більшості своїй вони репрезентували церкву як кращі представники вашої церкви. Вони поводилися дуже чемно, дуже гарно, як віруючі люди.
Володя Кондур, який був головний промовець з України, він сказав мені таку деталь. Каже, я поїду в Україну і буду розповідати про вашу молодь. Мене вразило те, що їхнім головним питанням не стоїть, як вийти заміж і як одружитися. Хоча це на своєму місці також. Але він каже, вони задавали такі питання життя християнина, на які мені важко навіть було відповісти. Він каже, це чудовий показник духовності людини. Я хочу сказати вам це як результат вашої молитви. Хай Господь і надалі благословить кожного із вас, щоб ми могли розуміти, не бачити тільки потреби, про які ми молимося, а бачити відповіді, які ми отримуємо. Тому що, знаєте, ось накочується цих проблем і прохань так багато, що інший раз ми забуваємо, що Господь відповідає нам на них. Тому хай буде це вам підбадьоренням в ваших молитвах, в тому, що ви стоїте в проломі за молоде покоління, за тих людей, які потребують Божої допомоги. Також ми піклуємося про нашу молодь, про молодь наших церквів. І ось вчора ми мали чудову зустріч. Представники вашої церкви – це брати Петро, Олег, Володимир. Ми мали зустріч з президентом Біблійного товариства України, це братом, пастором Григорієм Івановичем Комендантом. І наша ціль була поговорити про те, як зробити випуск Україно-англійської Біблії для нашого покоління нового, для тих, хто мови, хто може вільно читати двома мовами. І ми хочемо, я хочу просити сьогодні вас, щоб ви молилися про цей проєкт. Ми з братами говорили, було багато думок, багато планів, але якщо Господь не допоможе, то ми не можемо зробити цього. Ми думаємо, що на сьогоднішній день, хтось говорить, молодь – це майбутнє церкви, молодь – це вже сьогодення нашої церкви. Діти, можливо, в якійсь мірі майбутнє, але теж вони живуть з нами. Я коли прийшов в церкву, перший чоловік, який мені зустрівся, молодий хлопчик такий стоїть, я підійшов до нього, сказав йому доброго ранку, він відповів мені, я кажу, слухай, як тебе звати? Борька. А потім, коли Віталій взяв його на руки, я думаю, це той самий, з яким я знайомився перед зібранням. І це також складова нашої церкви. Це те, про кого, ті, про кого ми молимося, ті, які виростають разом з нами, які, можливо, ми думаємо, ну що вони там можуть зрозуміти, коли ми проповідуємо, говоримо. А вони, можливо, підсвідомо все це записують. Все це вони бачать. Наше життя. Тому хай Господь благословить вас. І ось ці чудові заходи дійсно будуть завжди в нашому житті, щоб ми не забувалися. Дякую брату Володимиру, що він нагадує. Я також в думках, коли він сказав це, я зразу провів ці дні, думаю, а я молився за кого? І також зловив себе на тій думці, в першу чергу молюся за своє. А друге вже якось, як хтось нагадає, то тоді вже воно другорядне. А Господь в своєму слові нагадує, щоб ми бачили потреби інших людей. Щоб ми могли бути в цьому житті подібними до Нього. І я хочу поділитися сьогодні з вами словом Господнім, яке записане в посланні апостола Павла до Галатів, 4 розділ, 2 вірші, 4 і 5. Послання до Галатів, 4 розділ, 2 вірші, 4 та 5. Такі слова тут написані. «Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали всиновлення». І також хочу ще раз нам згадати те, що ми пам'ятаємо, те, що ми знаємо про Різдво. Що таке Різдво? І текст із Євангелія Матвія,
З першого розділу, з 18-го вірша, також читаємо ці слова. Євангелія Матвія, перший розділ, з 18-го вірша до кінця розділу. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидові, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказано через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф учинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус». Я думаю, що ми всі свідомі того, що одним із самих таких гарних, яскравих, великих свят, які ми відзначаємо в своєму житті, є Різдво Ісуса Христа. Соціальні дослідження свідкують, що ось тут в Америці більш як 70% людей якраз святкують і відзначають Різдво. В сьогоднішні дні майже вся Україна також відзначає Різдво. Люди святкують, і дійсно, це велике свято. Майже по всьому світі люди знають про Різдво. І вплив народження Ісуса має досить великий на життя не тільки кожної людини, а людства в цілому. Я думаю, ми знаємо і свідомі того, і мистецтво, архітектура, культура, все має, все якось... під впливом Різдва, навіть бізнес людський, також він під впливом Різдва. Але я хочу сьогодні, щоб ми звернули нашу увагу на Різдво Ісуса Христа згідно Євангелії. Щоб ми з вами мали ось цю основу, і ми мали з вами ось такий небесний погляд на Різдво Ісуса Христа. Я вже вчора приводив ось цей приклад. Сьогодні скажу, можливо, хто не чув. Знаєте, під впливом нашого життя, турбот наших, ми інший раз маємо земний погляд. І коли на нас впливають обставини життя, можливо, якісь важкі обставини, і ми маємо такий погляд, як в більшості люди, ну, побачили чудово Різдво, ну, добре, використали там його в якомусь бізнесі, можливо, хтось щось продав під якраз шум ось цього. Це на своєму місці, але є небесний. І знаєте, коли хмари над нами, у вас тут нема таке часто, ви не можете це бачити так, а в нас, знаєте, ми знаємо, що за хмарами є сонце. Воно інший раз виглядає. І коли в земному житті так, здається, все пасмурно, надія втрачається, а коли піднімаєшся над цими хмарами, зовсім інший погляд. Зовсім все виглядає по-іншому. Так ось сьогодні Євангелія нам. Що давайте ми поглянемо на Різдво небесним поглядом. Давайте ми згадаємо, що сказали з неба, як з неба дивилися на ось цю подію, як з неба дивляться до сьогоднішнього дня на цю подію, що Ісус Христос прийшов на землю. І це нас збагатить, тому що Євангелія відкриває нам важливий і головний зміст Різдва Ісуса Христа. Цебто правильні відносини людини з Богом. Ось який зміст Різдва. Я думаю, що ми з вами повинні зрозуміти, що Різдво Ісуса Христа – це джерело спасіння. Віра в Ісуса Христа як Месію – це є метод нашого спасіння, і Христос дає нам вічність. Народження Ісуса Христа на землю – це якраз є джерело нашого спасіння, це якраз євангельський
погляд. Я ще раз скажу, що ми знаємо, люди використовують Різдво як покращення свого добробуту. Люди використовують Різдво для того, щоб збагатитися. Є добрі наміри. Є люди, які навіть натхненні Різдвом, вони пишуть чудові твори, гарні пісні. Більше того, є чудові архітектурні споруди, які саме побудовані тому, що зміст Різдва вплинув на цих людей. Але проблема в тому, що деякі люди, які навіть написали гарні твори, які виконали і виконують чудові мистецькі твори, які в архітектурі мали великий успіх задля Різдва, але самі для себе, для свого серця, для своєї душі не зрозуміли Різдва. Тому я хочу сьогодні нам всім згадати, щоб ми могли для себе зрозуміти зміст євангельського Різдва. Щоб ми з вами мали якраз ось той небесний погляд, як Слово Господнє говорить, що ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами». Щоб ми з вами поглянули на Різдво якраз з цієї сторони «з нами Бог». Бог хоче мати з нами діла, і в Дії святих апостолів, 4 розділ, 12 вірш, такі чудові слова. Він і в іншому, нікому іншому немає спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Тобто, небесний погляд на Різдво – це те, що нема нікого, крім Ісуса Христа, народження якого ми сьогодні згадуємо, через яке можна було б людині спастися. Я думаю, що все то гарне, чудове, яке навкруги, але ми сьогодні з вами покликані проповідувати, проголошувати, розказувати про небесний погляд, про зміст Різдва, які подає нам Євангеліє. І далі. Здається, досить просто досягти віра. Віра в обітниці Господа. І так Господь дав, що тільки через віру в нашого Господа Ісуса Христа ми можемо досягти спасіння. Тобто віра – це як метод досягнення. Бог вибрав такий простий метод і дав. Це доступний метод кожній людині. Я думаю, що ми з вами повинні не тільки вміти, а іншим людям проголошувати, розповідати, говорити, тому що віра в людині від слова. Коли людина чує, і коли ми спілкуємося з іншими людьми, де б ми не знаходилися, чи на роботі, чи десь на навчанні, ми покликані з вами проголошувати євангельське Різдво. Інший раз люди, можливо, роблять вигляд, що вони не чують. Можливо, і не зовсім хочуть з нами говорити, але слово, євангельське слово, про народження Ісуса Христа як зерно, падає в серце, і воно дає свій зріст свого часу. Ми повинні проголошувати свою віру. Знаєте, є деякі люди, говорять, я вірю в душі. Ну, я вірю в душі, нема нікому діла до цього. Я вірю по-своєму, а я собі так подумав, якби ми по-своєму їздили в Америки. Знаєте, так я по-своєму їду. У мене є племінник один, приїхав якось до мене з розбитою машиною. І каже, дяді Паша, поможіть мені, ось мене стукнули. Я кажу до нього, Саша, а хто винен? Він каже, я думаю, що він, а він думає, що я. Так, я кажу, і що, а він поїхав, я поїхав. Ось які моменти в нашому житті, коли я вірю тільки в душі і по-своєму, то а він думає, що він по-своєму, і результата ніякого з цього нема. А коли ми з вами віруємо згідно Євангелії, коли ми з вами проголошуємо істини Євангелія, то результат в цьому є. Результат в цьому, що ми з вами повинні знати, що Різдво Ісуса Христа – це любов Божа. Ми з вами
проголошуємо, що Різдво Ісуса Христа – це викуплення. Ми знаємо, що віра в Ісуса Христа дає спасіння. Різдво Ісуса Христа – це любов Божа до нас. Я думаю, що кожен із нас в своєму житті повинен зауважити і бути вдячний Богові за те, що в свій час Він послав свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа на землю, задля того, щоб принести нам спасіння, світло, надію, любов, гарні відносини. І навіть от сьогоднішні ось такі теплі відносини в церкві – це є надбання нашого Господа Ісуса Христа. Це не в тому плані, що, знаєте, нас так якось гарно виховали, і, можливо, ми маємо якесь спільне історичне минуле. Ні. Ми всі з вами маємо один євангельський погляд на подію Різдва Ісуса Христа. І ми з вами свідомі того, що ми викуплені діти Його, що ми маємо надію, і сьогодні живемо вірою. Живемо вірою спасаючою, яка дає нам сили перемагати труднощі, які ми зустрічаємо в житті. Так, я згадував, що дійсно більшість нашої молоді зрозуміли силу Різдва Ісуса Христа. Більшість ідуть гарним шляхом, шляхом досконалості в спасінні, але ми свідомі того, що є деякі, не знаю згідно яких причин, вони не зрозуміли. І вони не йдуть по дорозі спасіння, а десь йдуть по обочинах. Їм важко. Вони зашпоркуються, падають. І ми бачимо, інший раз виникає таке зневажливе ставлення. Ну чому це вони так роблять? Невже не розуміють? Але сьогодні, чому я сказав, що торкнулося глибини мого серця ось ця ідея або ось ця пропозиція молитися? Погортати своїми молитвами. І, можливо, в більшій мірі згадувати якраз ось тих. Отих людей, які мають труднощі. Згадувалось про сім'ю, яка раніше жила в Ванкувері. Згідно своєї поведінки, свого життя, його депортували. Цього молодика його звати Марин. Не Мар'яна, Марин. А її символічно Марина. От такі двоє людей, і в неї якесь життя таке близько було коло церкви по обочині, а в нього з другої сторони було по обочині. І вони думали, що як вони будуть разом, то вони якось знайдуть центр дороги. Але до сьогоднішнього дня ще не можуть вони зрозуміти, що тільки Ісус Христос спроможний полагодити життя. Тільки Ісус Христос спроможний зробити це життя повноцінним, життя перемоги, життя досягнень. І ми молимося про них. Ми згадуємо багатьох, які чули слово істини, які навіть дивилися з небесного погляду на цю подію народу Христа. А на сьогоднішній день вони поранені гріхом. На сьогоднішній день вони потребують допомоги. І ми з вами, як Церква Христова, як ті, які розуміємо істини Божі, як ніхто інший, покликані обгортати їх своїми молитвами, щоб диявол, ворог, не мав сили їх добивати. Вони вже не в силах навіть встати. І я колись думав, що, можливо, треба підходити, брати за руки, піднімати. А коли я став старшим, зрозумів, це не виходить. В мене нема сили підняти. Мені здається, я говорю якісь правильні речі, і те, що треба говорити, а воно не працює. Я тоді збагнув, якщо Господь не підніме, якщо Господь не відкриє,
то я не зможу, але це не знімає відповідальності з нас, що ми повинні махнути рукою і чекати, ну вже хай йому Господь допомагає. Господь дав нам право молитися. Господь дав нам право стояти в проломі за цих людей. І хай Господь ось в цьому чудовому служінні благословляє вашу церкву. Хай ось ці нагадування, які сьогодні пролунали в цьому залі, коли давайте не тільки згадувати про свої потреби, давайте згадувати, от коли ми зустрічаємося, говоримо, і такі, якби, top news. Головні, ти чув, що трапилося з тими? А що? Ти знаєш. І нам потрібно першими зупинитися, сказати, добре, давай помолимося за них. Давай скажемо Господу, щоб Господь їх вивів, захистив. Чи хтось нам подзвонив по телевізору, ви знаєте, що в тій церкві трапилося? О, як це трапилось, щоб ми були одні з тих, які зразу тут зупинили і сказали, слухай, перш ніж далі говорити, давай помолимося за них. Коли ми будемо робити це, ми побачимо могутність і силу Господа нашого, який дивиться на нас з небес вищим поглядом, який бачить минуле, сьогодення і майбутнє, який спроможний допомогти. В цього Господа ми віримо. Цього Господа ми сьогодні згадуємо народження на землі, який в такій величності зумів зійти на землю, стати простою людиною, щоб зрозуміти наші проблеми, щоб зрозуміти наше життя і щоб наше життя зробити кращим. Щоб нашому життю надати зміст. Ми з вами маємо ціль. Ми маємо зміст цього життя. Ось такого Господа ми такого Господа ми проповідуємо, з таким Господом ми живемо, і ми знаємо, що сила в ньому. Тому я закликаю вас всіх до спільної молитви. Давайте ще раз в своїх молитвах прославимо нашого Господа, подякуємо йому за те, що він прийшов на землю, за те, що він віру дав нам в серця. Давайте в своїх молитвах будемо молитися про тих знедолених, які, можливо, в своєму житті попали під стріли диявола, які лежать ранені. Але є ще надія. Ми ще всі на шляху. Тому Господь дає нам право молитися про таких людей. Давайте ми будемо молитися і про ось цей наш проект випуску англійсько-української Біблії. Для того, щоб наша молодь могла ще в більшій мірі розуміти істини Господнього. Щоб ми могли ось мати ось цей зв'язок, можливо, такий символічний зв'язок старшого і молодшого покоління, щоб він не переривався, щоб ми мали ось цю єдність духовну в нашому Господі. Давайте ми вклонимося, прославимо нашого Господа. Амінь. Амінь. Ім'я Ісуса Христа і нашого Спасителя, нашого Господа,
Ми стоїмо перед Тобою в смирінні сердець своїх і молимося, і славимо Тебе, Господи. Ми славимо Тебе за Твою любов, яку Ти нам явив, через Сина Свого, а нашого Господа Ісуса Христа, народження якого ми сьогодні згадуємо. Господи, я прошу Тебе в першу чергу, щоб Ти дав мені ось той небесний погляд, Твій погляд на обставини життя, на сьогодення, щоб я міг мати від Тебе таку мудрість правильно оцінювати життя і ситуацію, в якій я знаходжуся. Господи милосердний, я прошу, щоб Ти благословляв моїх братів і сестер. І мені досить приємно те, що вони дбають про потреби святих Твоїх, що вони моляться про молодше покоління. Господи, я почув неприємні новини, що диявол атакує молоді християнські сім'ї, і він досягає успіху, руйнує їх, Господи. І ми молимося перед Тобою сьогодні заступницькою молитвою. І ми просимо Тебе, Господи, захисти по милості Твоєї, підніми так тих, які впали вже, які поранені гріхом, Господи, захисти тих, які поряд, які страждають. Боже милосердний, в Тебе могутність, в Тебе сила. До Тебе, Господи, ми кличемо, до Тебе ми молимося. Господи, я хочу подякувати Тобі за добрі новини, які я бачу, за те, що Ти благословляєш нашу молодь, за те, що Ти даєш їм те, що вони шукають Слова Твого, що вони вивчають, що вони зміцняються з молодості. Господи, слава Тобі! Слава Тобі за ці приємні новини, що вони сприймають істини Твої. Нам приємно про це слухати, нам приємно про це дивитися. І ми радіємо, що Ти даєш відповіді на наші молитви. Можливо, не на все, як ми хотіли сьогодні, але ми знаємо, що Ти контролюєш ситуацію. Ти, Господи, тримаєш історію в своїх руках. А ми, діти Твої, тільки маємо право просити і радіти з того, що Ти маєш діло з нами, що Ти даєш спасіння. Слава Тобі, Господи! Вклоняємося Тобі. Господи, я сьогодні хочу разом з церквою просити і про приміщення, про які вони просять. Є плани, є бажання, але ми знаємо, що тільки Ти знаєш, що краще. І ми не знаємо, чому час Ти тримаєш, і чому ось цього дозволу нема вчора, як нам хотілося, а Ти чомусь даєш це на майбутні дні. Ми смиряємося перед Тобою, але просимо, щоб Ти благословив. Ми хочемо, щоб для народу Твого були більш кращі умови для поклоніння, для служіння, для збагачення від Слова Твого. Тому ми просимо, Господи, почуй нашу молитву. І цю потребу, яка є в цій церкві, Господи, дай, щоб вона по милості Твоєї, для Твоєї слави і для блага народу Твого. Господи, Ти знаєш всі наші потреби. Ми щиро вдячні Тобі, що Ти продовжуєш благословляти наші церкви, українські церкви тут в еміграції. І, Господи, дай, щоб кожен із нас міг працювати на тому участку, на якому Ти поставив нас, щоб ми всі працювали для поширення царства Твого. Дай, щоб кожен із нас, маючи в серці віру Твою, щоб кожен із нас, розуміючи євангельський, маючи євангельський погляд Твого народження, могли нести Твою істину для інших людей. Господи, я прошу, щоб кожну людину, яка знаходиться в залі, Ти так благословляв своїм благословенням, щоб як ми йдемо з цього місця, ми могли нести Твій мир. Ось той мир, який ангел проголосив для кожного із нас, який став надбанням для кожного із нас, ми могли нести людям. Господи милосердний, благослови нас цим благословенням. За цю спільність, яку ми маємо перед Тобою, за радість, яку ми маємо разом з Тобою, і один з одним ім'я Твоє, ми щиро Тобі вдячні. Прославляємо Тебе, поклоняємося і славимо Господа Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Амінь.
співщастя зацвітяться ті слова, хай зацвітяться ті слова. Ти відкрив небесні брами, служіння підійшло до кінця. Ми будемо зараз помолимось і будемо фотографуватися. Знаєте що? Щоб зробити фотографію з церкви, треба, щоб була дисципліна. І якщо ми всі зараз почнемо керувати, то ми не сфотографуємося. Отже, генералом в нас буде фотограф, а я буду виконувати його прикази і казати, якщо ви будемо слухатися, 10 хвилин і фотографія зроблена. Вся церква, кожне лице, все буде видно. А хто не слухається, ну що ж, ми не можемо нічого зробити, тому що ми живемо в країні, де воля і свобода. Я просто прошу, брати і сестри, нам хочеться мати фотографії, і тому ми запросили. Чоловік приїхав здалека, і давайте ми послухаємося. У нас є такі нужди, чи такі про молитву. Сестра Марія Прудніква буде йти на операцію. І тому просить, щоб Господь благословив її операцію. І також в Васі Хлистіка день народження, йому сьогодні 53 роки. Діти, внуки і дружина поздоровляють його, бажають йому Божих благословінь і дякують за все. Ну, хай Бог благословить, ми приєднуємося. І також за все. Отже, ті нужди, ви вже чули оголошення. І тому хай Бог благословить. Якщо хтось має ще сказати слово, чи привіт передати, чи просьбу сказати, скажіть, передайте, і ми будемо молитись.
за ваше здоров'я, так. А брат Адоній просить помолитись за здоров'я. Помолимось. Це тут чи де? В Україні. Тьохи. Приймаємо, приймаємо привітання. Приймаємо також ті привітання. Санта-Барбари, приймаємо привітання. Сестра Міля. Стакоми, привітання приймаємо. З Ванкувера. З Ванкувера привіт, приймаємо. Я не почув. З України. Приймаємо. Добре, брати і сестри, за всі привіти. Ми, вставши, всі дружно скажемо щиро від нашої церкви передавати сердечний привіт. Ми щиро просимо. Ну, зараз помолимось. Господи, ти добрий Бог, ти люблячий Бог, ти милуючий Бог. Ти нам даєш життя, ти нас, Господи, благословляєш, сонечко світить над нами, мирне тихе небо, слава тобі. Але саме більше ми дякуємо за те, що ти прийшов в цей світ, що ти для нас є сонцем правди, яке ніколи не зайде для тих, хто вірують в тебе. Дякуємо тобі, що настало виповнення часу, і ти прийшов в цей світ. Хвала і подяка тобі, ти нам показуєш дорогу життя, ти нас благословляєш і ведеш. Ти нас захищаєш і підтримуєш. Хвала і подяка тобі. Боже, в когось свято, хтось святкує день народження, а хтось переживає болі. Боже святий, ти батько всіх, ти любиш всіх, ти благословляєш і ведеш, і підкріпляєш. І ми сьогодні дякуємо тобі за тих, які мають радісні дні. Ось брат Вася, Господи, благослови його. Але ми молимося за тих, які мають переживання і труднощі. Ти знаєш, Господи, сестра Марія буде йти на операцію. Брат Адоній має проблеми з здоров'ям. Господи, ось сестра Лена просила за тітку. Благослови, Господи, підтримай ті всі нужди, ті всі проблеми і потреби. Нехай у них буде Твоє ім'я прославлено. Ми, Господи, хочемо тільки сказати, що в Тебе є воля. І Ти тримаєш долю кожного в Твоїх руках. І ми просимо тримки і благословіння. Нехай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене, а благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай повік буде з нами. Амінь. Сідайте, будь ласка.